Сполучені Штати Америки у середу, 27 грудня, оголосили про надання Україні пакета військової допомоги вартістю 250 доларів мільйонів це останній пакет у 2023 році. Про це повідомляє Європейська Правда з посиланням на прес-службу Пентагону. Пакет допомоги містить. Додаткові боєприпаси системи протиповітряної оборони насамс Ракети до ПЗРК «Стинер» Компоненти до протиповітряної оборони, боєприпаси до ракетних систем залпового вогню Химас, ракети ТОУ. Понад 15 мільйонів набоїв до стрілецької зброї. Підривні боєприпаси для прибирання перешкод. Протитанкові системи Джавелен і Ат 4. Запчастини, медичне обладнання та інше допоміжне обладнання.